Пробачити не можна врятувати. Депутати Верховної Ради визначились, де ставити кому. І рішенням у 324 так. Зняли заборгованість із Дніпровського Південмашу. Про це звітував депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський. Мова йде про списання боргу по заробітній платі працівникам підприємства на суму 400 мільйонів гривень. Обіцяв це рік тому, це мій округ, і тут працюють мої друзі. Щасливий, що нам все вдалося, зазначив на своїй сторінці в соцмережі депутат Бужанський.